Із 1 січня швидкість руху автомобіля у населених пунктах буде обмежена до 50 км за годину. Відповідну постанову Кабміну оприлюднено на офіційному сайті уряду та в газеті «Урядовий кур'єр». Такі обмеження діють у більшості країн Європи, в деяких випадках у центрі міста біля шкіл навіть до 30 км за годину. В «Укравтодорі» твердять, зниження швидкості на дорогах на 10 км за годину збільшує шанси виживання пішохода в разі ДТП на 90%. Ну, а крім того, Кабмін кілька разів збільшить штрафи, зокрема, за перевищення максимально дозволеної швидкості руху 50 км за годину, встановити штраф у сумі 3400 гривень. Зараз це 510.